робота безцінна, але краще з ціною тижня у Сільпо. Знижки до 50%, щоб ви могли тішити і тішитись. Акція діє з 8 по 14 вересня 2022 року. Деталі акції на shop.sylpo.ua. Супермами купують Стерілокс, тому не бояться, що до їхніх дітей доберуться шкідливі бактерії. Стерілокс – це гіпоалергенний дезінфекційний засіб. Ним можна обробляти дитячі пляшечки, іграшки та руки дитини. Засіб знищує шкідливі бактерії та нейтралізує сторонні запахи. Купуйте Стерілокс вже зараз. Зробіть будинок безпечним для своєї дитини.